миколаївці відсвяткували День молоді біля Палацу культури «Молодіжний», влаштували яскраве шоу з фарбами, рок-музикантами та літнім кубком кавака. Під час концертної програми зустрічаємо усміхнені молоді обличчя. Самі ж організатори кажуть, що намагалися поєднати під час заходу різноманітні напрямки мистецтва, аби усі глядачі знайшли для себе щось цікаве. У нас вийшло створити хорошу таку молодіжну площадку, де ми об'єднали такі різні направлення: і танець, і КВН, і виступлення музикантів, такий андеграунд там стилі. Вот. А фестиваль красок – это, такой, знаете, фестиваль красок, когда люди все бросаются. Он пришел к нам с Индии, вот, и очень такой, знаете, популярный и новый в городе Николаеве. Бажаючи розмалювати обличчя патріотичними кольорами або ж виготовити власноруч сувенір, могли це зробити і з майстрами хендмейду. Також усі охочі приєдналися до майстер-класу із сальси. Півгодини тренувань і учасники танцювали не гірше своїх тренерів. Вверх задержали, опускаємо, хлоп в сторону, хлоп в сторону. Вивчили? Поїхали! А от веселило молодь учасники літнього кубку КВК. Його також приурочили до Дня молоді. А тому й жартували про студентські роки. Називається літній кубок КВН, він проводиться вже не вперше, я думаю, вже звісний жителям Ніколаєва. Вот. Ну, оцінювати будемо, собственно, главний аспект, який нужен для оцінювання в КВН. Юмор, качество юмора будемо оцінювати. Ще однією розвагою став фестиваль індійської фарби «Холі». Різнокольорові вибухи сухої суміші стали ізюминкою свята. Молоді люди розкидали фарбу один на одного, не шкодуючи одягу. А на завершення виступи миколаївських рок-музикантів, які виконували всесвітньо відомі хіти та патріотичні пісні. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.